ефірі «Гість міста» у студії Олена Ляшенко. Доброго вечора. Сьогодні говоритимемо про дитячу злочинність. У нас в гостях пані Жанна Ахіджанян, начальниця кримінальної міліції у справах дітей Міністерства внутрішніх справ України у Полтавській області. Вітаю вас у студії. Доброго дня. І розкажіть, будь ласка, як позначилися події в Україні на дитячій злочинності? Що говорить статистика? На жаль, ми маємо не дуже гарну статистику. На 100% у нас зростання дитячої злочинності. Хоча хочу зазначити те, що 3 роки подряд в Полтавській області спостерігалася спад злочинності на 40-30%. У нас був такий показник. Ну, на злочинність, дитячу злочинність має вплив оточуюча середа, виховання батьків, навчання в навчальних закладах. Це все також проведення профілактичної роботи працівниками міліції, вчителями, дорослими особами, телебачення, інтернет. Це все має свої вплив. Да, свій вплив на те, що може бути зростання злочинності. Діти, на жаль, дуже сприймчиві зараз. Вони дуже сприймчиві, тому що вже з 12 років вони починають скоювати злочини. Хоча, згідно чинного законодавства, до кримінальної відповідальності притягуються діти, які скоїли злочини вже з 14 років по окремим статтям, згідно 22 статті Кримінального кодексу України. І які злочини найчастіше вчиняють діти? Що це за злочини? Ну, в основному це крадіжки. Крадіжки, ну, є, на жаль, ми маємо такі показники, як розбійні напади, грабунки, але це не дуже багато, а крадіжок дуже багато. І що вони крадуть? Мобільні телефони. Зараз дуже актуально викрасти мобільний телефон з метою наживи. Вони не обов'язково користуються цим мобільним телефоном, вони продають його, а потім використовують ці гроші, які, якщо вони продали телефон, вони використовують ці гроші в побуті. Розкажіть, будь ласка, як працює кримінальна міліція у справах дітей з маленькими злочинцями і які дітки потрапляють до вас, власне, з яких родин, можливо? Ми працюємо як індивідуально, так і на аудиторію. Проводимо профілактичні заходи, бесіди з дітьми, з батьками, з родинами їхніми. Сказати те, що дитина скоює злочин, якщо вона виховується в неблагополучній сім'ї, це дуже неправильно буде. Різні діти є. Є навіть діти, які виховуються в неблагополучних сім'ях, але вони виростають нормальними дітьми і не скоюють жодного правопорушення, вони гарно навчаються. Ну, звичайно, їх мало, але вони є. І тому я ніколи в житті не скажу, не поставлю клеймо дитині, яка виховується в неблагополучній сім'ї, що вона обов'язково повинна скоїти злочин. Знаєте, як клеймо ти поставлять дитині, що все, в тебе батько не такий, мати не така, і ти будеш поганий. То, звичайно, дитина буде, ну, погана, та я і погана. Розумієте? І тому ніколи таке не можна казати, навіть показувати. І я би радила також вчителям, щоб вони ніколи не звертали уваги на те, що дитина вона відрізняється від іншої дитини, тому що там батьки, ну, пиячать, неблагополучні. До кожної дитини треба відноситися індивідуально. І що би порадили батькам, от, з якого віку починати звертати увагу, особливо на дітей, і що потрібно робити, щоб дитина не стала на шлях злочинності? Розумієте, є такий вираз «перехідний вік». Перехідний вік, він, я не можу сказати, що, на жаль, він дуже там помолодів. Ні, ми зараз живемо в сучасному часу, і перехідний вік на даний час у нас вже з 12-13 років. Ну, батькам би радила, щоб вони звертали увагу на поведінку дитини з 12 років, де вона проводить свій вільний час, обов'язково контролювати. Ну, це повинно бути в формі, так сказати, дружності. Довіра. Вони, да, довіра. Діти повинні довіряти батькам. Якщо вони довіряють батькам, тобто вони розкажуть, вони не будуть боятися, що якщо я це скажу мамі або тату, вони мене поругають. Звичайно, треба робити зауваження, але вже в іншій формі. І розкажіть, будь ласка, як ви працюєте з цими дітками, які є у вас спеціалісти, можливо, психологи у вас працюють? Ну, у нас є, що і працюють психологи з освітою психологи, працівники кримінальної міліції в справах дітей, також у них є освіта психолога, але ми, щоб це було більш кваліфіковано, ми направляємо до психологів, якщо дитина потребує якоїсь корекції. А хоча в навчальному закладі там є психологи, які також працюють з дітьми. Ця праця повинна бути індивідуальна також, і вона не повинна виносити на загал.
Які зараз ставить завдання перед собою кримінальна міліція у справах дітей? На даний час взагалі міліція у нас буде реформуватися, але перше, саме перше завдання у нас – це профілактична робота. Ми не повинні допускати, щоб діти скоювали злочини. Не то, що дитина скоїла злочин, і потім ми з ним працюємо. Ні. Зараз у нас всі діти гарні, всі діти наші, всі хороші. Ми повинні з ними працювати і розповідати, демонструвати фільми, там що, ну, що таке, знаєте, що таке хорошо і що таке плохо. Оце ми повинні обов'язково їм розповідати. І кожна дитина, я сподіваюся на це, вона зробить свій шлях, правильний шлях. І розкажіть, будь ласка, як працюєте в напрямку заборони продажу алкоголю та тютюну неповнолітнім? Бачимо часто в супермаркетах відповідні таблички, і навіть траплялося помічати, як деякі продавці таки ж запитують про вік у покупців. Це дуже совісні продавці, я хочу їм подякувати за це. Ми проводимо рейди з громадськими організаціями, щоб і громада бачила, як ми працюємо, і продавці бачили, як ми працюємо. Якщо діти купляють або молоді особи купляють спиртні напої, продавці не питають, скільки йому років, або не питають паспорту, то, звичайно, ми робимо зауваження в першу чергу продавцю, який продав спиртні напої та тютюнові вироби. Ми проводимо рейди, ми оце так… Це несподівано, так? Да, ми просто з'являємося. Звичайно, вони ж не знають, що буде рейд, проводиться якийсь профілактичний захід. У нас є наклейки такі, ви бачите, акція «Відповідальність починається з мене». І, до речі, Полтавська область, хочу сказати, що зайняла перше місце по Україні і отримала навіть цінний подарунок. Ми отримали ноутбук, тому що у нас в Полтавській області був такий найяскравіший захід. Ми з першого разу ми робимо зауваження, другий раз ми складаємо адміністративний протокол, а потім направляємо в зацікавлені служби, там уже штрафні санкції 6800. Також ще раз звертаюся до підприємців. Якщо ви сумніваєтесь, будь ласка, запитайте, скільки років, і хай вам покажуть паспорт або інше посвідчення, яке засвідчує особу. Ми не так давно знімали у вас сюжет про те, що з'явилася скринька для дітей. Розкажіть, з якою метою ви її створили і чи є якісь вже листи? Вона недавно працює, скринка для дітей. Зверталися батьки, два звернення у нас є там в компетенції міліції, воно не стосується, але ця інформація була направлена до відповідних органів. З метою вона створена, щоб дитина може соромитися. Хтось її ображає, вона не може про це сказати ні вчителю, ні батькам, нікому. Ну, це дуже погано, що вона не може сказати зразу, кажу. І мені б хотілося, щоб там, вона так і назва має, «Діти довіра», щоб діти не боялись, щоб вони звертались, і кожне звернення, звичайно, що буде розглянуто. Хай навіть це буде анонімно. Воно буде розглянуто, буде звернуто увагу, і ніхто без відповіді не залишиться. Озвучте, будь ласка, цю скриньку, і глядачі побачать її на екранах. «Діти довіра, собака Укрнет». Чи співпрацюєте ви зараз із родинами вимушених переселенців? Ми співпрацюємо в школах, щоб ці діти не відрізнялися, щоб ні в коєму разі не ображали, не принижували того, що вони примушені переселенці. Розумієте, це ну, така є категорія, щоб, не дай Бог, таке трапилось в школах. Хоча до них, я вам скажу, 100%, що до них всі нормально відносяться. І вчителя, і діти. Якщо потребують допомоги, і школи самі допомагають, і ми там, де можемо. Співпрацюємо в тому плані, ну, у мене був приклад, в одному із районів дитина втекла з дому, він переселенець, але він на цьому акцентував. Я переїхав там з Луганська, да, от мене там так важко і так далі, але я втік з дому. Ми його сутки іскали, ми його знайшли, правда, пояснили, що тут нічого такого немає, що ти переселенець. Ну і мати теж так, вона подякувала нам, звичайно. Працюємо, але ми їх не відрізняємо. Це наші громадяни України. Як ми відносимося до всіх однаково. Угу. І пригадайте, будь ласка, які найрезонансніші злочини сталися пов'язані з дітьми за останній рік чи півтора? Ті, що діти скоїли, так да, я зрозуміла. Так. Ну, в минулому році, скажу, що в нас було 5 вбивств скоєно неповнолітніми. Ну, це, можу сказати, те, що, наприклад, одна дитина скоїла два таких злочини, подвійне вбивство, це дитина з іншої області. Угу. Вона який вік цієї дитини? 15 років. Скоїла вбивство, він вже засуджений.
зрозуміла, що ми не могли з ним проводити ніяку профілактичну роботу. І були також злочини, які діти перебували на обліку, але були зняті за гарну поведінку. Вони вирішили, що вони можуть відсвяткувати і пішли в магазин, де їм продали. Тому я ще раз нагадую, що не потрібно продавати дітям спиртні напої, їм продали там пиво і так, ну, для дитини, що там пиво, декілька пляшок їм хватить, щоб вже більш агресивно реагувати на оточуючу середу, так? І вони теж оце вдвоєм скоїли злочин. Ну, хоча вони вже не перебували на обліку. Коли вони перебували на обліку, вони знали, що за ними, і так глаз да глаз, знаєте. А так вони от вирішили відсвяткувати цю подію, що вони вже зняті з обліку з міліції, можуть робити, що хочуть, і скоїли, на жаль, тут також вбивство. Це такі самі, що вбивство, це вважають, да, вони так пролунали не дуже добре. Ну, а що можна сказати про цих діток? З яких вони родин взагалі, які вони виховання мали, яких вони батьків мали? Ну, з іншої області дитина, там неповна була сім'я, там дійсно була неблагополучна сім'я. Якщо він разом з батьком мог і спиртні напої вживати, то ми вже розуміємо, в якій сім'ї він виховувався. А що стосується інших, то вони не перебували на обліку в соціальних службах, як там неблагополучні якісь. Це обичні родини, там, де обично виховувалися діти, так. Ну, я ж кажу, батькам все ж таки потрібно розповідати, що ну, не можна, що вони все встигнуть, повірте мені, і спиртні напої вживати, як кажуть, там, свято, все-все вони встигнуть, це треба їм пояснювати, що в тебе ще все впереді. А найкраще буде, якщо батьки звернуть увагу, до чого є талант у дитини. Є талант, наприклад, гарно співати, хай дитина співає, хай воно буде зайнято оцим, а ніж показувати, що я, вибачте, вже скажу, як діти кажуть, я крутой. Він буде це поки, він хоче відрізнитися, але відрізнятися можна по-іншому. Можна і співати, гарно танцювати, і спортом займатися. Це ж теж відрізняється, так, дитина? Ніж він буде палити, пити і скоювати злочини. І скажіть, будь ласка, як справи з дитячою жорстокістю? От були такі роки, коли лунали такі випадки про те, що діти там знущались один над одним, ще знімали в телефони, викладали в соціальні мережі. Як зараз? Ну, я вам скажу, що за останні 2 роки, мабуть, ми таки дійшли до того моменту, що у нас є культура користування мобільними телефонами. Що не обов'язково знімати жорстокість, а можна там фотографувати птічок, там рослини, тварини і так далі. Тому навіть колись, оце коли бум такий був, що дійсно діти там знімали, там ображали друг другу, все знімали, а потім в Ютуб, да, вони це викладали усе. То я провела конкурс, такий фотоконкурс серед дітей, які перебувають на обліку. От спеціально я їм надала їм тему, щоб вони зрозуміли, що можна знімати зовсім інше, не обов'язково знімати. І ну я не скажу, що це прямо після цього конкурсу так і вже не стало. Ну, останні 2 роки в нас немає вже такого, щоб знімали цю жорстокість. Уже воно не так поширено, як було раніше. Уже я скажу, ми дійшли до культури користування мобільними телефонами. Тобто діток потрібно переправляти. Звичайно, звичайно, є мобільний телефон. А що тут поганого, що він знімає, фотографує і так далі? Це ж можна щось нормальне знімати, не обов'язково жорстокість усю знімати, яку це взагалі неприпустимо. А можете от сказати, яка дитина схильна до жорстокості? Якось їх виділяють цих діток психологи? Можливо, в родині погано з ними ставились? Чи в фільми дитинка дивиться якісь такі неблагополучні? Ні, ну звичайно, фільми вони теж реагують на психіку дитини, це звичайно, але в кожної родині, окремої сім'ї, у них є модель поведінки. Тобто, якщо там батько знущається з матір'ю, та там б'є, обзиває, він думає, що це нормально, це норма. Він так себе поводить, там нічого такого немає. Навіть якщо вони сваряться між собою і дитини, вони так думають, що та дитина нічого не розуміє, а на самому ділі вона тут в себе записує. Він думає, що це правильно. А якщо батько там, наприклад, каже, я б зараз щас тебе б там вдарив, але я на жінку ніколи не піднімаю руку, то повірте мені, що цей хлопчик, який виховується в цій сім'ї, він так себе буде поводити. Для нього це авторитет. Батько для нього це авторитет. Також, як для дівчат, там мати авторитет. Це все взагалі виходить з родини. Як виховуєш, що посієш, то і пожнеш. Оце таке висловлення, воно дуже правильне.
Що можна сказати про цю дитинку, яка вже, наприклад, скоїла якийсь злочин? Чи є шанси, що вона виросте нормальною, здоровою, адекватною людиною, яка буде вести нормальне життя? Звичайно, є такі шанси. Скоїла дитина злочин. Да? Може, вона не розуміла, що це злочин взагалі. Хоча ми проводимо лекції, ми роз'яснюємо, що це є правопорушенням кримінальним, це є адміністративним правопорушенням. Вони повинні це зрозуміти. Якщо вже не зрозуміла дитина і так сталося, що вона скоїла злочин, що вже є кримінальне провадження відносно цієї дитини, вона вже становиться до нас на облік в кримінальну міліцію у справах дітей. Ми з ними ведемо відповідну роботу. Якщо там, звичайно, це не тяжкі злочини, не треба попадати за грати. То вже суд вирішує, яке покарання буде нести відповідальне. А поки дитина знаходиться на свободі, то ми з ним проводимо відповідну роботу. Це індивідуальна робота. Ми їх і запрошуємо на документальні фільми, ми їх запрошуємо до колонії. Вони це все дивляться, щоб вони зрозуміли, що якщо там залишився дуже маленький крок, якщо вони цей крок зроблять, то вже буде те, що ми їм показуємо і розказуємо. Вони навіть спілкуються там з однолітками, які перебувають в слідчому ізоляторі. Ми їм дозволяємо спілкуватися, і я скажу, що не одна дитина, яка там перебуває, не каже: «Да, я молодець, що я так зробила». Каже: «А я від не слухався, а ти послухай». І все ж таки, яких випадків більше? Позитивних чи негативних? Ми ж проводимо з ними роботу, ми хочемо результатів. Звичайно, вона дає результати. У нас дуже багато і подяк, там батьки дякують нам, деякі не дуже дякують. По-різному буває, але робота повинна проводитись, дітям повинні їхні права, як кажуть, розкажіть нам наші права. Кажу, спочатку розкажу вам ваші обов'язки. Є такі моменти. Звичайно, що вони зараз дуже рано дорослі. Я вже ж казала, що з 12 років вже вони вважають себе особистістю. А ми можемо подивитися на це, що це не так уж і погано. Вони ж можуть 12 років бути умнішими за нас, тому що, ви ж бачите, яке вже в нас оточуюча середа, у нас все по-іншому, не так, як було колись. Так, хотілося б, щоб те, що в країні робиться, не зачіпало ніяким чином наших дітей. Успіхів у вашій роботі, дякую вам за відповіді. І про дитячу злочинність говорили ми сьогодні у студії із начальницею кримінальної міліції у справах дітей Жанною Ахіджанян. Бережімо один одного. Гарного настрою та добрих новин!